Вы знаете, какая у нас проблема с головой и с краном? Вот заходишь купаться, да, вверху здоровый. Да, я расскажу. Вверху здоровый вот этот висит, как он, дождик, да? Вы знаете, какая у нас проблема с головой? Смотри, що тобі прислала зрительниця. Які зрительниця? Ти ходив у магазин. Ти бачиш, що це, ні? О, це красиво. Іди міряй. Красиві такі. Матеріал хороший такий тягнеться. Це я собі такі. Для мене нема. Я приміряв би. Саме головне чашечка. Якщо застібнеш, може і хороші будуть. Воно на поролоні. Як так можна міряти? Ну давай. Макай, да. Поламай мені ще, поламай, бо ти ж за що? Так як воно не зійдеться, як ти так натягуєш? Довго будеш сидіти? Та ну я ж одягаю. Треба ж пройти до краю. Ну що далі? Красиві? Красиві. Ну, красивий комплект, між прочим. Ну, жири, мама. Все, куди? А ну, давай попробуємо цю. Давай, сильней, сильней. Трошки крутнулось. И не хочет. Давай, за Эдика. Да хоть за Майдика. Заршалуйся, как бы ты его за горло схватила. Аршалуйся за горло. И ся держится трошки. А ну дай. Да. Як би був час, блядь. Тебе ума немає, тепер собирати треба. От тобі й держиться. Ти за що не візьмешся, завжди ділиш наоборот. Ну як, я думав, що буде держатися. Я не ага. Дум... Давай ти цю з'їси потім, а ми другу відкриємо. Знаєш що? Сиди, не береш. Я не буду зі стола їсти. Та давай я сверху і верху. А, ну все на столі було. Та давай їж. Іж, не виступай. Куда лошадь дели, которую перекрашивали, потом продали? Кому? Лошадь, которую... Ой, да воно вам надо 40 год назад. Та йди ти хоч не били. Та що не били? 300 доларів. Я сама позвонила. Кому? В сільський совєт сказала, що до нас прийшла лошадь. А це, оказується, з сусідів села. Що ти чешеш? Чешу, я знаю, бо я дзвонила. Як ти могла, откуда ти дзвонила? В сільського совєта. У нас не було вдома телефону. Не було. А откуда ти дзвонила? В сільського совєта, там же є. Кому ти дзвонила? На роботі. Я пішла, спросила. Так і так, кажу, куди об'явити, а так і так. Мам, щось ти брешеш. Нічого я не брешу. Голова така. Ну, така. Сільського совєта в сільський совєт. Та йди, раді Бога. А що ти позвонила, сказала? К нам прийшла лошадь, а Сама ми... закрий рот, я не хочу за це балакати. Мені тошнить уже. Алло, участковий, Владимир Ружанський, здравствуйте. Це Таня Адамян з Дмитровки. Це Владимировка, да? Ружанський. Участковий, к нам прийшла лошадь в сарай, ми з Серегою і гриву покрасили гідроперітом. А що нам тепер робити, не скажете? Отак ти дзвонила? Тебе другий термін! Додуматься перекрасити лошаді голову, блядь!
Заберите милость. Додуматься, перекрасить лошади голову. Я в шоке. А я иду на экзамен. Сколько и деревянного провода. Я иду на экзамен по черти какому. У тебя чем? 11... Другая есть? 40-летняя дама. И воду наливаю на голову. И пока, а мене я ж не розчесувався, і Сіля теж. І мене, коли от розпатлений, я так встав, волоси намочив кружечкою, отак от причесався і пішов на екзамен. А прихожу, і мене гідроперитон, блядь, покрасилась. Мені валя, та що директора током убила, його жена. І я прихожу, вона каже, Самвел, а тебе що, холодец, скількиних проводов остався? Я кажу, який холодец? Я до трюмо подхожу в школі, трюмо стояло в центрі залу. А у мене волосся тут жовте, тут жовте, тут жовте. Я вилив кружку води, що вони голову красили лошаді, а гідроперит наколотила, а я ж намочив трошечки. І от воно, поки дійшов до школи, покрасилось. От так. Мама, що ти сьорбаєш? А чё ты его сейчас сёрбаешь? Шо? А чего ты его сейчас сёрбаешь? Мам! Шо такое? Давай про яйца расскажи. Закрой его, а? Гидроперит, коньяк уел. Куда я попал, блядь, красить? Парикмахерская. Мам, закрой глаза и не открывай, хорошо? Вытяни руки. Любую, угадай, что это. Ну, закрой глаза. Закрыть, я не бачу. Трогай. Я слепай так. Трогай, впереди себя трогай. Закрой глаза. Что это? Ну дай хорошо попробуй, пощупай, что ж ты забираешь? Что ж это такое? Ну держи. Якась віч. Не відкривай, не відкривай. Не відкривай, ні-ні, ти дивись на мене, я не відкриваю. Щось тяжоле. Що це таке? Чи хвостик, чи що це? Це осьміног дохлий. Осьміног? Дохлий. Та дохлий, ні. Мамі пой. Це не дохлий. Троє. Це не осьміног. Ні, а що ж це таке стоїть? Це банан. Гля, на банан похоже, що ти смієшся? Ото то банан, точно. Ні, це не банан. А тут ось одломане щось. Банан. Ну, живе воно, так? Ти знаєш, скільки стоїть? Использувати можна. Знаєш, скільки стоїть? Одна, ну, подумай. Одне? Да. Це продається да, в нас да, продажі, да, да? В екзотіки, мабуть, так? Да? Скільки стоїть? Гривень 1000 гривень. Ти що, чокнулась? Що, більше? Ні. 1000 доларів. Ні, я загрівлюся. Ну, мам, ми поняли, що загрівлюся. Ще оцей этот комбідрезик покажи. От тобі поміряти би його. Він на тебе хороший. Це воно на мене узьке. А ну покажись. Та що покажи, я ще не натягла на груди. Он тобі покаже трошки і все. Узьке. Тя... Ні, отут. Ти в жопу, я розсіплю. А ну подожди, подожди. Поверни. Я розсіплю змійку. А де ти? Воно на ляшках тяне. Тяни. Я не буду, я вже заморилась одіватися. Це не ході, що. Продаємо. Це тікетка нова. Тікай. Продаємо. От. Я вже замовчав. Тебе. Куди я буду ходити? На пляж у мене є. І сплошний такий отдельний костюм. Російський вивалюється. Тільки куди я буду його? На пляж. Ходила в тому году. Чому ти залізла? Чому воно ж коротенька, от воно, так, як воно? Ну, правильно. Це зад чи вперед? Оце вперед. Ти думаєш вперед, не? Так. Тягни, тягни руки, тисяки вивалюються. Так. Тягни, тягни. Ну, я в шоку.
Ну, о. Ну. Ну, так ты на женщину похожа. А то на кого? А ну выйди. А что ты доверху не застегиваешься? Чтобы грудей было было. Не, не, не то. А ну выровняйся. А у тебя хорошая грудь была, да, ма? Второй размер. Там, мне кажется, у тебя не второй, третий. Может, третий. И вот так. Два-три. Ну, у тебя грудь хорошая, и форма хорошая. Я сейчас поправилась, да. Ты можешь в нем идти на пляж, окунулась, и в нем же и пришла домой. Ну. Вот так по городу можно. А ты пішла? Не знаю, вже нога не крива. Тебе только... Тебе только нога смущає. Ну а що тут? Нормально. Ну як захочеш, одягай і дива тебе так. Toreador, l'amour, l'amour tato. Не, вообще чисто, ну ты не испачкайся. Та не трогай, що тобі, що ти заглядаєш? Що ти заглядаєш? У себе подивися. Ходиш босяком, чисті ноги. Ну що? Да. Ну все равно грязні. Щас, щас, щас. Щас. Якби була така ваша, хорошо. Ну, мене нема, мене маленькі. Ну, я вам хочу сказати. Піщики страшні. Я вам хочу сказати, що у вас, знаєте, це навіть не, це щось абсолютно нове. От кажуть, феноменальне, коли немає аналогів. От цього, в цього от шоу... От цього нет аналогу. Абсолютно нету. Ні, цього ж, він, не буває. Бо Самвел долучив їх, якби то... Я вот думаю о том, что, понимаешь, вы должны вообще-то, мне кажется, ко всему к этому отнестись. Я задавала йому вопрос. Маше, є 60? Це лучший комплімент за останні роки. Мам, їй 64. А представь, як вона виглядить. Да, мне кажется, у меня по дороге... Мам, ну ты что, ку-ку, ей 45 лет человеку. Я знаю, что... На что ты машешь головой 64? Красиво. Идет три года разницы. Мама, ну ты соображаешь, что ты говоришь? Виска была бы хорошая. Но она говорлива тоже. Мама, це не оце б невістка була, мама. Каже, отака. Це мова була 42. Ага. Ні, це наоборот хорошо. Давай. Мама, лиса теж хитра. Давай, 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 фини. На ногу опирайся. Та опираюся, мать її так. А та лежить, витить туди. Що там таке?
Той раз так хорошо. Ну что мне написано? Сейчас. Веди порвашку. Поднимайся. Дивиться нога, друга дивилася. Ой, давай сюда за вас. Та бросай куртку, блядь. Жопа то все, що стало чешу. Ой, слава тобі, Господи.